Пане Євгене, ось виникає ця паралель, Данілов нас до неї підводить, посилаючись на росіян, що от такий варіант замороження на багато років або розділу однієї країни, яка, в принципі, якщо говорити про Корею, на загал усвідомлює, що це одна країна, але вона існує в двох різних режимах, і між цими двома різними режимами пролягла 38-ма паралель. Так от Данілов каже, такий варіант неможливий і неприйнятний в Україні. А звідки взагалі припущення про такий варіант береться? Ну, дивіться, те, що взагалі ми не можемо рівняти ситуацію, яка була з Корейським півостровом, да, і сьогоднішньою ситуацією, яка є в Україні, це 100%. Тому що в той період, якщо ми зараз візьмемо дуже коротко Корею, на той період це була боротьба двох полюсів світових потужніших. Це в першу чергу Радянський Союз, це був континентальний Китай, і це були страни Варшавського договору, майбутні страни Варшавського договору з одного сторони. З іншої сторони, це були Сполучені Штати, Велика Британія з її домініонами. І це була ще група західних країн, яка підтримувала демократичні принципи і так далі. Плюс Організація Об'єднаних Націй. І дійсно, розподіл Корейського півострову став після того, коли капітулювала Японія в 45-му році. І тоді Радянський Союз і Сполучені Штати дійсно розподілили Корейський півостров умовно на дві частини. На північну. Це соціалістичний путь, шлях розвитку, і це південний, капіталістичний шлях розвитку. І дійсно, воно пройшло по 38-й паралелі, яка умовно розділяла цей півострів. Потім, трошки пізніше, утворилось дві держави, Корейська Народно-Демократична Республіка і Південна Корея. Тому, а вже коли почалася Корейська війна, яку розпочав, до речі, Сталін, тому що... Взагалі ці бойові дії почались тільки безпосередньо з дозволу Сталіна в 1950 році. 25 червня він дав добро, разом це було узгоджено з Мао Цзедуном, і тоді Північна Корея вторглась на територію Південної Кореї. І почався велике протистояння двох глобальних полюсів, яке закінчилось в 53 році, дійсно розподілом знову таки Корейського півострова на демілітаризовану зону, яка пройшла з демаркаційною лінією. Вона трошки була відмінна, тому що Північна Корея втратила приблизно 3900 тисяч квадратних кілометрів, і вона змістилася з 38-ї паралелі. Це якщо ми про це говоримо. А якщо ми говоримо про війну в Україні, то тут ми можемо рівняти тільки з повномасштабною агресією Адольфа Гітлера проти Європи і проти інших країн. Тому тут ніяких варіацій корейського варіанта, фінського варіанта, який пропонувався, ще інших варіантів, взагалі розглядатися не може. Є загальновизнані кордони 91-го року, які визнані всією світовою спільнотою, на основі яких була Україна визнана всіми багатьма країнами світу, як незалежна держава. Все. Тільки на таких умовах можуть бути якісь подальші дії, якісь мирні переговори. Пане Євгене, а чому зараз Данілов от про такий варіант згадує? Це означає, що росіяни його вносять? Це означає, що поки що не публічно говорять про корейський варіант, але скоро це стане публічним, що ми десь у пресі західній чи в відозвах когось із політиків почуємо про такі варіанти заморожування? Тобто ми це побачимо? Чому взагалі ця тема зринає? Я думаю, що дійсно секретар Ради національної безпеки і оборони, мабуть, вони отримали розвідінформацію, да, чи від служби зовнішньої розвідки, чи від служби воєнної розвідки, отримали інформацію, що, можливо, готується така пропозиція такого мирного варіанту. Про що вона говорить? Тут ми можемо подивитись, дивіться, умовно. Зупинитись на тих позиціях, на яких сьогодні стоїть Російська Федерація на території України. Умовно провести оцю 38-му паралель, да, про яку говорять, на тих територіях, на яких знаходиться Російська Федерація, і давайте далі вести переговори. Як сказав Пісков, як говорив Путін, треба, щоб Україна зрозуміла, що вона зараз існує в нових територіальних реаліях. Для нас, України, всього цивілізованого західного світу, такий варіант неприємлімий. Це 100%.
Ми повинні говорити тільки тоді, коли не буде жодного сапога російського солдата на території України в межах кордонів 91-го року. Потім можливі перемовини, можливі якісь мирні угоди або не буде мирних угод, а саме головне – гарантії безпеки для України. Плюс військові злочинці повинні бути покарані, контрибуції, репарації. Тільки в такому випадку можливі якісь варіанти перемовин. На сьогоднішній день весь цивілізований західний світ зрозумів, консолідувався, допомагає Україні фінансово, економічно, гуманітарно і військово-технічно. Всі чекають перемоги України. І всі чекають перемоги України не по розподілу 38-ї умовної паралелі, а всі чекають перемоги для звільнення всіх територій України. І тоді ось це нормальний варіант. Це надзвичайно важливо. Важливо, що підкреслює вже багато місяців український президент на всіх міжнародних майданчиках, що території – це в жодному разі не розмінна монета. І тільки повна територія за Конституцією, за міжнародним правом, територія, яка була визнана 91-го року зі здобуттям української незалежності, має бути українським суверенітетом і територією української держави. Але чи ця перемога для всього світу буде передбачати російську капітуляцію – це вже інше питання. І певною мірою ми до цього от в наступній темі чи повороті теми я буду вас підштовхувати. Можливо, ви зможете трішки роз'яснити. Тому що тут йдеться про позицію ще однієї країни, політика цієї країни, я маю на увазі Туреччину, яка відіграє дуже важливу роль, але водночас і дуже особливу роль. Через російські обстріли повномасштабна війна в Україні затягується, отже важче досягти припинення вогню і вирішення ситуації шляхом переговорів. Про це заявив офіційний представник президента Туреччини Ібрагім Калін, повідомляє CNN Turk. Цитую, війна на сьогодні має тенденцію до того, щоб зайти в глухий кут. І, як ми бачимо, жодна зі сторін не в змозі здобути вирішальну перемогу на полі бою. Але ми продовжимо працювати над припиненням вогню на полі бою, особливо навколо Запорізької атомної електростанції. Атомна електростанція – це найбільша загроза безпеці для всіх, наголосив він. Нагадаю, цього тижня Ердоган зателефонував Путіну, а потім Зеленському. Президента України він запевнив, що Анкара готова взяти на себе завдання зі сприяння та посередництва для встановлення міцного миру між Росією та Україною. Тут, мабуть, нам не обійтися без роз'яснень взагалі особливої ролі Туреччини. Що тоді означають ось ці слова, які місцями ти сприймаєш як абсолютно таку українофільську позицію, а місцями ти думаєш, що от вона ретрансляція кремлівських наративів. Що це все таке? І не одне, і не інше. Я вам скажу так, і завжди я про це говорив, це ж, до речі, не перший раз Туреччина так заявляє, ви пам'ятаєте, це вже раз, мабуть, четвертий чи п'ятий, так? Ми повинні розуміти, Туреччина, Ердоган, вони ведуть протурецьку політику. Політику захисту своїх національних інтересів, крапка. Друге, Туреччина – східна країна, в якій в домінанті управління цією країною стоїть східний варіант бачення світу і світопорядку і всіх інших питань. Далі. У Туреччини є два проблемних питання. Це внутрішні проблеми і зовнішні проблеми. Внутрішні фактори і проблеми – це в першу чергу майбутні вибори Ердогана в цьому році, це раз. Це дуже складна економічна ситуація в Туреччині, дійсно. Це інфляція дуже висока, це курдське питання. Це одна сторона фактів і проблем, яка є у Туреччині. Друге – це проблеми регіональні і глобальні, тобто зовнішні фактори. Регіональні проблеми – це Сирія, це Лівія, це Кавказ, це Азербайджан, азербайджанський конфлікт, карабахський і так далі. Оце є теж фактори, які впливають. І є глобальна геополітична ситуація, в якій Туреччина хоче мати свою серйозну позицію, тобто бути глобальним гравцем геополітичним. Вона є, але вона виходить все-таки більш на перші щабелі цих всіх глобальних процесів. Це, звичайно, війна в Україні. Звичайно, вони цими посилами роблять певні меседжі в одну чи в іншу сторону, а вдруг спрацює. Ну, до України. А вдруг Україна все-таки погодиться на якісь варіації, то хто буде посередником, хто буде главним миротворцем і вигодополучателем? Да, звичайно, Туреччина. Але Туреччина в цьому плані, звичайно, помиляється, і вони реально знають, що Україна не піде на такі варіанти.
тобто територіальних якихось уступок чи ще якихось інших нюансів, вони не підуть. Плюс вони, у них своя особлива позиція щодо Криму і кримських татар. Ми повинні це теж враховувати. Тобто Туреччина бере максимум те, що вона може, в економічному плані від Російської Федерації, а в політичному плані від України і війни в Україні. Ми повинні це враховувати і розуміти. Фактично Туреччина є наш, не фактично, а юридично є наш стратегічний партнер. У нас є стратегічні стосунки, зафіксовані в міжнародно-правовому полі. Туреччина нам дуже суттєво допомагала в військово-технічному аспекті, допомагає в гуманітарному аспекті, зерновий коридор, який вона, в якому вона є гарант, і таке інше. Це є фактори, які ми повинні за це бути вдячні Туреччині, і таке інше. Але про які перемовини принципі говорить Ібрагім Калін? От що він має на увазі, коли каже, що от глухий кут заходить протистояння, і тоді будуть неможливі перемовини? Зараз вони можливі? Про що? І з ким? Про що він говорить? Це східний варіант. Тут же я вам і кажу, це східна гра, тонка гра. Да? Гра на лезі, розумієте, на лезі ножа. Тому що Ердоган іде по цьому лезу ножа і думає, що буде все... Що, а вдруг все-таки він проскочить цей варіант? Так, да, він проскочить, тільки ситуація буде зовсім інша. Ситуація буде така, яку прогнозують західні цивілізовані країни і керівництво України. Перемовини будуть тільки тоді, коли не буде російських військ на території української держави. Все. А це все, це гра велика. Но вона гра більше навіть на внутрішнє споживання в Туреччині, я так думаю, розумієте? Тут дуже складно, це схід. Схід є схід. І Ердоган грає велику східну гру, от і все. Євгене, а чому тоді звучить, ну знаєте, такий ніби прихований, але сумнів в українській перемозі, якщо він каже, що жодна із сторін не може досягти переваги, і це ситуація надовго? Ну, знову таки, ви розумієте, знову таки східна гра. Він прекрасно розуміє, що ситуація для нього може бути в певному вигляді. От бачите, він бере, зараз взяв за наступний варіант. Перший у нього був це зерновий коридор, а зараз у нього Запорізька атомна електростанція, де він активно просуває і лобіює ситуацію, щоб це була демілітаризована зона. Да? Це перша сторона медалі. Друга сторона, він все-таки на сьогоднішній день не може зрозуміти, хто все-таки в цій військовому протистоянні може перемогти. Вони не бачать суттєвих там, наприклад, рухів з російської сторони, да? Ну і після Херсона, там, і, наприклад, Харкова, да, теж немає поки що серйозних рухів з боку української сторони, але це тільки певний час, і це буде, ми це побачимо, розумієте? Тому тут складна ситуація з Ердоганом. Головне, що він не грає на російській стороні. Він грає свою турецьку партію, і він її буде грати. І ми повинні розуміти, що дуже складні вибори 23-го року для нього. Дуже складні. Ну, мабуть, з українського боку можемо сказати, що ми готові в даному разі риторику відокремлювати від мети. А якщо мета – це, наприклад, демілітаризувати Запорізьку АЕС, то риторика може бути якою завгодно, якщо цю мету вдасться досягти. Але от риторика інакше звучить зараз із Заходу, ну, принаймні для нас це Захід, так, за західним кордоном. Угорщина перебуває, але риторика ось така не зовсім із західного табору. Захід почав нову холодну війну, в якій Будапешт повинен стояти осторонь, підтримувати відносини з конкурентами Заходу і претендувати на роль регіонального лідера. Про це у промові на Різдвяній вечері фонду імені Села Калмана заявив прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. За його словами, неоліберальна модель глобалізації відходить у минуле. Як результат, у США з'являються нові суперники, частково через те, що ліберальна модель дозволила зміцнитися таким державам, як Китай. Серед подій, які призводять до кризи неоліберального порядку, Орбан назвав міграційну кризу, Брексіт, перемогу Дональда Трампа на виборах президента США і пандемію коронавірусу. А крапку над «і», вважає прем'єр Угорщини, поставив початок українсько-російської війни у 2022 році. Після цього Захід нібито і розпочав новий етап холодної війни. І щоби зберегти країну, Будапешт, мовляв, має товаришувати із конкурентами Сполучених Штатів Америки.
Що за цікава така позиція? По-перше, Орбан себе відокремлює від Заходу. Це вже викликає, ну, знаєте, інтереси, побоювання і пересторогу. Все ж таки Угорщина є частиною Європейського Союзу, НАТО і так далі. Тобто формально включена в Захід. Товаришувати із опонентами, називати негативним, наприклад, фактором, коли Орбан називає перемогу Трампа, то, знаєте, викликає питання, а перемога Орбана і тривале його перебування біля влади з його риторикою – це тоді що? Я попрошу вашої оцінки. Подивіться, я стосовно Орбана завжди говорив і буду говорити. Це людина, яка повністю залежна в бізнесових питаннях від Російської Федерації. Він повністю віщає російські наративи. Це єдина країна Західного світу, яка дійсно є членами Європейського Союзу і Північно-Атлантичного Альянсу, да? Яка повністю висловлює на загал наративи Кремля і Російської Федерації. Я хотів би сказати так. Якщо він говорить про холодну війну, яку розв'язав Захід, то тоді що треба зробити Орбану? Да? Йому треба тоді написати заяву про вихід з Північно-Атлантичного альянсу, із Європейського Союзу, стати нейтральною державою, відокремленою від цього західного світу, який дає їм технології, преференції, фінансування проєктів, всього іншого, на якому вони свої корупційні схеми вимальовують з одного боку, а з іншого боку вони повністю залежні і працюють в бізнес-партнерстві з Російською Федерацією. От їх треба зробити отакою відокремленою країною, нейтральною країною, і хай він тоді заявляє оці всі наративи про холодну, гарячу війну і так далі. Це все ерунда повна, те, що він говорить. Яка холодна війна? Про яку глобалізацію він говорить, що ну, на сьогоднішній день це єдиний шлях, глобальне транснаціональне питання, яке сьогодні є, це єдиний варіант виживання світу. І це прекрасно розуміють і фінансісти, і економісти, і експерти. Прекрасно розуміють. Ізоляціонізм економічний, ще інші моделі, вони неприємні. Він повністю, те, що він говорить, це наратив, чистий наратив Російської Федерації, наратив Кремля. От і все. Тому хай він виходить разом з Угорщиною, з Європейського Союзу і з Північно-Атлантичного альянсу, а потім віщає свої нюанси. Коли він буде відірваний від грантів брюссельських, коли він буде відірваний від фінансування Євросоюзу, коли він буде відірваний від зони вільної торгівлі Європейського Союзу і з іншими країнами, от тоді вони зрозуміють всю позицію, яка є. І що тоді говорити? І він гратись не буде з такими нюансами. Не можна як підсумок, буквально на 20 секунд ваша відповідь, але от в даному разі Угорщина, от щойно буквально, вона боролася, був черговий етап, коли вона боролася за гроші Євросоюзу, і там нюанси виникли, так врешті-решт, принаймні в повному обсязі їм так і не дають. Коли це буде коштувати Орбану політичних балів? У Орбана за таких умов залишається політична перспектива? Тобто він, кажучи це, виражає думку угорців чи ні? Буквально 15 секунд на вашу реакцію. Я думаю, що ні, не всіх угорців, хоча частина певна, вона вже у них мозки промиті і російською пропагандою, і внутрішньоугорською, до речі. Треба, якщо зафіксувати те, що пишуть угорські засоби масової інформації. Я вам можу сказати єдине. Європейський Союз повинен застосувати 7 статтю договору про Європейський Союз, лишити право голосу Угорщини в Європейському Союзі при прийнятті рішень і обмежити фінансування певних програм. Все, тоді дійсно його політична кар'єра поступово буде знижуватись і фактично він її втратить. А далі хай приходять дійсно альтернативні політичні сили в Угорщині. 20 років фактично при владі як Путін, як всі інші. Угу. Ну, про що ми говоримо? От і вся ситуація. Дякую, пане Євгене. Експерт-міжнародник Євген Добряк був на прямому зв'язку із нами. Це Апостроф ТІВІ. Ми рухаємося до наступних тем.